Греко-римська боротьба – один з найпопулярніших видів спорту на Закарпатті. Ним займаються близько тисячі дітей, юнаків та дорослих. Лише в Мукачеві їх не менше 300. Батьки наймолодшої групи кажуть, що обрали правильний шлях для своєї дитини. На перспективу саме у спорті не акцентують увагу. Кажуть, достатньо навіть набутих якостей. По-перше, це здоров'я. Ребенок зайнят полезним ділом. Также развиваются хорошие черты характера, он харизматичный, сильный, красивый парень будет в будущем. Главное, здоровый и занят делом. Цей спорт розвиває всебічно, тобто участвують всі групи МЕЖС. І, в принципі, він мужній, гартує характер дітям, і тому я вважаю, що варто давати спочатку дітей саме на боротьбу. Він дуже задоволений, це з задоволенням ходить на тренування, тренується, у нас дуже хороші тренера. Тренера десь їх наставляють, мотивують займатися, підтримують. Початківці не менш задоволені вибором своїх батьків, адже енергії в них хоч відбавляй, а на тренуваннях їм допомагають направити її у правильне русло. Я займаюся рік з половиною. І мені заподобає. Ходжу сюди один рік, мені тут любить, тут і добрі тренера, і друзі. Дуже подобається, різкувати завжди, починати все спочатку, пробувати все. Тренери сумлінно стараються знаходити підхід до кожного індивідуально. Адже колись вони були на місці дітлахів і так само докладали усіх зусиль на шляху до мети. До кожної дитини ми знаходимо підхід, вони всі різні в нас, вони ходять, стараються, це дуже важливо для того, і розвиваються. Головне, щоб вони розвивалися і приходили чим почаще. Комусь виходить краще, комусь хуже, але ми їм всім допомагаємо, вони молодці. Ще раз акцентую, що лише старатися, лише старання приведуть до результатів. Але успіх – це не тільки праця, а й гарний відпочинок. Тож, нещодавно, розповідають тренери, вони з учнями були в невеличкій спортивній мандрівці. Тепер літом були відпочивати з ними в горах, покоряли вершини, Говерлу, зробили їм маленький лагер такий, де вони повідпочивали. На днях були в спортивному лагері в Дрогобраті, там 10 днів тренувались. Екскурсії були по горам, на Говерлу вийшли. Іван Кукушкін каже, Закарпатська обласна федерація греко-римської боротьби докладає чимало зусиль не тільки для підтримки цього виду спорту в області, а ще й для його розвитку. Пишається тим, що старання абсолютно виправдані, адже клуб випустив чималу кількість майстрів спорту та чемпіонів. Ми проводимо в рік по всім возрастам чемпіонати області. Проводимо 3 міжнародних турнірів в Закарпатській області. Один із сильніших турнірів ми проводимо в пам'яті Михайла Івана Токаря, це депутата обласної ради, де приїжджають по 10-12 стран. Около 600 дітей ми приймаємо з-за рубежа. За наші 25 років підготовлено більше 30 майстрів спорту. 3 майстри спорту міжнародного класу, 3 призери Європи і 4 призери чемпіонатів світу. Я думаю, що скільки чемпіонів України, я вже навіть не знаю, вже збився зі рахунку. Я думаю, що клуб є один із лідерів на Україні. Ми на протяжении где-то 5-6 лет греко-римской борьбой в кадетском возрасте занимали первые-третьи места на чемпионатах Украины одним залом. Протягом 25 років Закарпатська обласна федерація греко-римської боротьби розвивається за підтримки Ільї Токаря. Благодаря Олегу Івановичу на протяжении уже 25 років у нас существует основана Закарпатская областная федерация греко-римской борьбы. У нас есть осередки в Тячеве, осередки в Берегово, Виноградово, в Ужгороде. Тож своїми силами та за підтримки президента Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Ільї Токаря робиться все можливе, щоб виховати змалку любов до спорту. Спорт, а саме греко-римська боротьба, в свою чергу дасть набагато більше, ніж просто медалі та кубки.